Валентини Олександрівни Джулай, яка з великою любов'ю дбає за квітами на подвір'ї Черкаської телерадіокомпанії, мама була вчителькою біології. З дитинства прищепила любов до природи, особливо до квітів. Для Валентини Олександрівни квітка – це диво, а до нього хіба можна звикнути? Детальніше про це у програмі «Люди і долі» у суботу о 21:10 і неділю о 16:40.